Великодній ярмарок на підтримку Збройних сил розгорнули у Кропивницькому. На продаж на площі біля міської ради виставили овочі, сири, мед, ковбаси, каву та головний святковий товар – паски. А така в яку ціну? 120, це королівська, наша ізюминка цеха, є 55. Тут шоколадом зверху покрита, цукати, журавлина, натуральна цедра в тісті. Ціни на крафтові паски стартують від 25 гривень. Продавець каже, цьогоріч подорожчали продукти. На 5 гривень дорожче, ніж в прошлому році, от в розніцу. Я замітив, і оптові ціни так же само на 5 гривень, ну 5-4 гривні тире. Королівська на 20 гривень виросла в ціні в розніцу. 0,5 виросла на... У нас виросла на 3 гривні. Стандартна це ходова 0,2 на 5 гривень. В тому році ми торгували 25, в цьому 30. Ну, ізюм дорогий. Водночас деякі підприємці навпаки знизили ціни. Найдешевша пасочка в нас сьогодні 32 гривні, 250-грамова. І ось така королівська паска, яка йде з цукатами і з ізюмом, запакована в таку гарну, бачите, коробку, вагою 500 грам, коштує 76 гривень всього. Цього року ми пасочки продаємо значно нижче, ніж в прошлому році. І в нас сьогодні паски продаються практично без націнки, по закупочній ціні. Тобто, щоб люди могли купити собі, влаштувати свято, хоч в цей тяжкий час такий для нас, хоч якийсь промінчик трошки радості. В порівнянні з минулим роком ковбасні вироби подорожчали приблизно на 20%, каже продавчиня. Є домашню смажену, гарно беруть, 116 гривень, краківська – 286 гривень. Є київська ковбаса, люди дуже полюбляють, 383 гривень. Ну, тобто, кожен на свій смак може підійти, вибрати ковбаску, яку захоче. В принципі, ціни більш-менш. Є варена ковбаса по 87 гривень за кілограм. Ярмаркувати прийшли й волонтери. Паски випікали самостійно напередодні вночі. Принесли також на продаж патріотичне печиво та картини. Таким чином збирають кошти на машину для військових. Орієнтувалися за одну годину, що треба нам сюди вийти. Запитали, чи можна нам вийти для бійців, зібрати кошти на машину. У них розбили машину, попросили нас допомогти взяти машину, хоч яку-небудь її. Ну, щоб не просити у людей кошти, ми вирішили вийти на ярмарок. Завтра на критий ринок ми хочемо вийти знову з такими пасочками патріотичними і будемо так збирати кошти. Частину грошей сьогоднішнього прибутку усі підприємці на ярмарку домовилися передати на потреби Збройних сил України. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.